Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання під номером 1. Тема «Додаємо і віднімаємо числа». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди значення виразів. Прокоментуй розв'язання. І так, беремо перший вираз. Це 5 додати 4. Як ми додаємо? Ми знаємо або склад числа, або згадуємо, як ми це робимо. 5 і 4 – це склад числа 9, або 4 ми можемо розкласти на 2 і 2 і поступово додати до 5. 5 додати 2 – це 7, і додати ще 2 – це 9. Так зазвичай ми робимо. 8 додати 2. Ну, ми знаємо, що це склад числа 10. Або по одиничці можна додавати 8. Це 9 і 10. Так, двійка – це 2 одинички. Буде 10. 7 додати 3. Це також склад числа 10. Або трійку ми розклали на 2 і 1. 7 додати 2 – це 9. І додати ще 1 – це 10. І 6 додати 4. Це також склад числа 10. Або четвірку ми розклали на 2 і 2. 6 додати 2 – 8, і ще 2 – це 10. Ось так згадуємо ми з вами, як додаємо числа. Це нам треба буде потрібно у наступних завданнях. На цьому це завдання вирішено. Не забувайте ставити лайк під відео та підписуватися на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.